Розпочинаючи нашу розмову, я хотів би згадати Володимира Висоцького. Він казав: «Голими руками за душу лож і чисто дзвонкою молву, щоб завжди звучало слово «я люблю» і слово «я дишу і я живу». Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про головне. З людиною, яка будує своє майбутнє і пише свою історію. Ми будемо розмовляти з тими, хто, проклавши свою колію в житті, завжди в усьому залишається людиною з великої букви. Світ не буде таким, яким ми його з вами звикли бачити без таких людей. І все це заслуговує на нашу з вами особливу повагу в авторській програмі «Своя колія». І сьогодні в мене в гостях саме така людина. Зустрічайте. Михайло Полянчич, український політик, кандидат економічних наук, президент громадської організації «Велика Рада України», віце-президент Будівельної палати України, один із авторів заснування партії «Наша Україна» та депутат Верховної Ради України багатьох скликань. Доброго здоров'я вам, доброго пане здоров'я. Михайле. Пане Альберте. Да. Ми вже бачились, і да. Мені завжди цікаво, ви знаєте, як ви бачите цей світ, в якому ми з вами живемо, як ви думаєте. І ви настільки мудра людина, і що можна дійсно з вас брати приклад і жити так, як ви живете. А що ви цінуєте в людях? Що найбільш цінне таке, що воно вічне, як кажуть? Ну, хотів би розпочати з цього, оскільки ми на каналі «Правда тут». Правда, як правило, вона завжди є гіркою, інколи комусь і не подобається, але правда завжди веде до успіху. Неправда або якісь речі, які тимчасово є уютними для когось, певної категорії людей, вони це полюбили, живуть тим тимчасовим явищем, це шлях в нікуди. От неправда, вона є солодкою, вона красиво звучить, значить, обманно приваблює і так далі, але воно, як тьма, ніколи не буде мати перспективи. Ну, да. І найбільше я в людях ціную прагматичні речі, коли людина тверезо дивиться на світ, об'єктивно на стосунки. Значить, і ціную те, коли стосунки є довгими. Звичайно, що саме головне в цих стосунках – це має бути правда панувати, правдоподібність, реалії, ну і життєвий розум, і досвід. Досвід чому? Бо інколи політики молоді попав у велику політику і думає, що все. А інститут досвіду за плечами відсутній і у великому кагалі, у серйозних речах починають швидко губитись, сходити із певного статутного і об'єктивного такого, арени, і розчаровуються. І, ну, якщо сам, то невелика біда, але коли за політиком аудиторія, люди, яким ти обіцяв, говорив, що буде так, значить, це дуже важливо. І тому я вважаю, що в політиці мають бути досвідчені люди. Від чого ви задоволення від життя берете? Що вас так, знаєте, радієте? Від чого? Я пишаюсь тим, що я дуже довго, з 90-х років, у великій політиці, і трижди був народним депутатом України, ну, і був одним з авторів будівництва партії, яка привела третього президента до влади,
був третьою людиною в партії. Значить, що за цих 25 років великого життя, бурхливого, великої політики, значить, сьогодні, якщо зайти на сторінку і промоніторити мою діяльність, то за мною немає чорних хвостів, за мною немає якихось кримінальних питань, за мною немає олігархічних зв'язків, за мною немає минулого такого, що було стидно моїм батькам, які вже сьогодні відпочивають з Богом, моїй родині, моїй сім'ї і так далі. Я найбільше цим пишаюсь. І всі люди, які були рядом зі мною, я дав їм з свого інституту досвіду багато знань. Вони сьогодні дуже є, частина з них, великими людьми, і міністрами, і віце-прем'єрами, і були чиновниками високого рангу. Тому я думаю, що моя доля теж присутня, мого досвіду у них. Я вам скажу, якщо б у вас були плями якісь чорні, да, ми б з вами не дружили і не розмовляли. До чого у вас ненависть є? Ну, найбільша ненависть – це брехня. Брехня, да, воно брехня і брехня. Я її ніколи не супроводжував. Значить, і я завжди, ну, будемо говорити, авторитарно брехню присікав. Значить, і людина, яка, значить, живе за цими принципами, це не мої друзі. От. І тому це для мене дуже важливо, значить, для моїх друзів, які рядом зі мною, ну, багато з них, які відійшли через цих причин, а дуже багато, які залишились, я з ними по сьогодні дружу. Я б сказав, що брехня рано чи пізно, вона завжди буде на видноті, і як би там не було, хто вміє жити і хоче жити, і живе по-справжньому, такі як ви люди, вони дійсно заслуговують на повагу, велику повагу і увагу від людей. Мені дуже сподобалось, коли ми з вами останній раз розмовляли, слова. Ви сказали, що якби на 5-10 років забрати, хто от це популізмом займається, або єрундою, м'яко кажучи, да? В парламенті, в політиці, в житті, може вона така людина, от, забрати слова, які нашу Україну розділяють. Ви це сказали. Я от хотів би ще раз, щоб і хто нас слухає, послухали, дійсно так воно і є, це така правда свята, забрати від них які слова? Ну, скажу вам так, ми 31 жовтня, це вперше в історії України, створили елітарну структуру, яка називається Велика Рада України, куди увійшли від 1 по 8 скликання авторитетні народні депутати. Я вважаю, що ця структура громадська стане арбітром між владою і народом. Ми будемо стояти на позиціях народу, поправляти владу в її діях. Значить, і я вперше об'єднав різного плану політиків, які були в різних в свій час партіях і так далі. Мені вдалося це зробити. Звичайно, що це об'єднання було на такій центристській позиції, але я сказав зразу, давайте відпрацюємо такий план. Оскільки ми центристи, об'єднавча позиція, ми зразу питання там мовного характеру, де секторально тримають людей за мовними принципами, треба там рейтинг тримати на сході, другий на заході по своїх принципах, в центрі по своїх. Питання, які роз'єднують, ми ставимо в сторону, причому забороняємо на 5-10 років їх використовувати, озвучувати. Питання героїв, там, всі, хто воював за Україну, всі це є національні герої, які воювали за цю землю. Значить, і всі ці перелік питань виносимо за дужки, а всі питання, які, значить, сьогодні
потрібні, дуже потрібні для країни, для її розвитку, для її зовнішньої політики, оскільки війна на території України і так далі, ми це окучуємо і створюємо таку центристську позицію, і всі, хто буде притримуватись тих принципів, ми на перспективу, можливо, і політичному, оскільки я сказав, що Велика Рада ніколи не буде політичною партією, але в перспективі, як національний арбітр, старейшин, так будемо говорити, мудрих державницьких людей, ми можемо і тих перспективі політиків, перспективних, значить, підтримати, якщо вони будуть притримуватись іменно такої позиції. А з друзями ви давно були на рибалці, в сауні? Чи нема взагалі, як і завжди, у вас немає часу і на себе, і на такі, знаєте, воно потрібно в житті теж десь, знаєте, віддушину таку якусь мати. Треба знаходити. В принципі, так. Ну, скажу вам, що я протягом всього життя веду тверезий спосіб існування, і сім'я моя, значить, і дружина, значить, вже скоро 33 роки, як ми разом, і дочка, ми тверезого такого, будемо говорити, сімейного життя, да? Способу життя. Це у вас як традиція, так? Да? Це як традиція. От, звичайно, що є певне хобі, там, музика, історія, значить, країни, світова історія, я це люблю, цим цікавлюсь. Значить, ну, оскільки я кандидат і доктор економічних наук, вважаю, що в Україні я непогано розбираюсь в економічних питаннях, кожен день цікавлюсь, як країна живе, як живуть політики, як живе Рада, уряд, президент і так далі. Як, ну, країна живе. Це, як країна, це вже моє, я нікуди від цього не відійду. Значить, в сауні з друзями давно не був. Це вам мінус. Це мінус, так. На рибалці давно не був теж, значить, але оскільки маю невеличку дачу біля Києва, то люблю природу, люблю дуже квіти. Хочу вам похвалитись, що в мене на невеличкій території біля будинку 100 кущів унікальних роз. Це я особисто посадив. Я нікого не допускаю, ні жінку, ні дочку. Сам я їх кожний рік, значить, красиво обробляю, підрізаю, там, люблю їх. Ну, рози в мене такі, от я коли дивлюсь в інтернеті, що не дуже їх знайдеш. Я так розумію, що ви задоволені життям, як би там не було. Задоволені, тому що у вас дуже багато чого є, зробили, ще й попереду дуже багато. Я думаю, що ви задоволені життям, тому що завжди людина, якщо не стоїть на місці, вона живе і робить дуже багато своїми руками, це заслуговує на повагу, і ви з таких людей теж, як би там не було. Ну, якщо вважати особисто, то, значить, не хочу грішити перед Богом. Значить, я не хочу казати, що вже так аж дуже мені було протягом всього життя погано і так далі, але оскільки я був у політиці, багато дещо я робив, старався робити, багато не вдалося, але якщо дивитись на ситуацію економічну, прагматично дивитись, то я на сьогодні не задоволений. Значить, моє бачення відрізняється від політиків і сучасних, і які були. Воно є неординарне. Я бачу розвиток країни по-іншому. Хоч вже вік, але по-сучасному. В мене є свої принципи і свої пріоритети, то у плані розвитку країни я не задоволений. Сьогодні країна могла бути іншому, якщо б ми діяли по-іншому. Як би там не було, мені дуже сподобалось, коли сказали, я хочу дожити так, щоб, знаєте, на машині приїхати там на Європейську площадь чи де, залишити її відкрити, поїхати там на тиждень десь і приїхати опять, забрати машину і поїхати, щоб не було такого хвилювання від цього. І треба до цього йти, і такі люди, як ви, це й роблять, щоб ми так жили.
А якщо б життя знову прожити заново, ви б хотіли чи ні? Ви б змінили багато чого? Чи так ви залишили, як от є? Ну, скажу вам так, що частину своїх принципів я би корінним шляхом змінив, частину би залишив. Десь 50 на 50. Значить, і тому, значить, ну, є принципово, бо світ міняється. Настільки швидкоплинний. Ми в 90-х роках були з вами без гаджетів, так? Без смартфонів і це, а тепер за секунду ти можеш побачити, що робиться в Бухаресті, в Будапешті, в Вашингтоні. Чи книгу прочитати, так? І так далі. Значить, тому світ міняється, я люблю людей, незалежно від віку, які швидко орієнтуються, міняються. Значить, і завжди пропонують якісь нові речі, особливо в економічній сфері діяльності. Це для мене принципові питання. Я люблю це. І, звичайно, хотів би, щоб по такій аналогії рухалась наша країна. Але ми прийдемо до цього, я скажу, як буде час. Прийдемо, дай Бог, щоб ми прийшли. І здоров'я і вам, і вашій родині теж, і людям всім. За правду ми поговорили з вами, що ви цінуєте теж. А до зрадників як ви відноситесь? До чого? До зрадників. Ну, дуже негативно. Це моя принципова позиція. Значить, я думаю, що держава дуже багато втратила, що не прийняла певний закон про обмеження, про колаборацію, як його називають, і так далі. Будь-який зрадник в політиці, в житті, бізнес, у дружбі, він є зрадник. Ну, нема слова. Значить, і я думаю, що навіть ті, які тимчасово від зрадника мають вигоду, вони про нього так думають, як ми з вами. Зрадник є зрадник. Не дарма у нас сьогодні ви принесли скрипку, да? Ви дуже гарно граєте. І коли був ваш брат теж покійний, да, він скрипач від Бога був. І земля йому пухом. Скажу вам так, я... Які вам пісні взагалі подобаються? І, може, з Висоцького, може, з своїх, якісь власні вірші, якісь цитати чи пісні? Я... На чому ви? Я із сім'ї музикантів. Мій батько грав на скрипці. Унікально брат грав. Я, ну так, будемо говорити... Але непогано, ну, 15 років як не грав. Це не гітара, це не фортепіано, скрипка, це найважчий інструмент. Це найважчий інструмент, це дуже тонкий інструмент і так далі. Але я, значить, вам скажу, от в мене була така історія, от, значить, коли ще країна була ціла, і це я був начальником від продовольства сільського господарства області. Це рахувався в 90-х роках великий пан, бо тоді і молокозаводи, і м'ясокомбінати, і спиртзаводи, і конфети, все харчова промисловість, хлібна і так цукрові далі. Цукрові заводи. Це була у моєму, будемо говорити, відданні. Значить, я дуже предметно тим займався, знаю. І міністр сільського господарства зробив такий семінар у Донецьку. І я приїхав туди на семінар, а оскільки я з Західної України, львів'янин, ну, донецькі хлопці хотіли от, значить, ну, зробити приємне щось мені. Мене ще тоді Волги були в машину, відвезли під Горлівку, ми туди приїхали, рядом стояло ящик горілки, ящик коньяка. Вони це люблять помпезно. І, значить, казан на 300 літрів, там були і баранина, і гав'ядина, і свинина, все зробили таку шурпу, яку я ще ніколи... Ви як в Грузію приїхали. Так. І, але футбол був о 8-й годині, Шахтар грав, і ми спішили, щоб повернутися на футбол. Ну, звичайно, вони мене привезли, я тільки в кінці спитав, який рахунок. Бо вже ж
по суті, уходили мене, так, якщо пожартувати в цей. Ну і там був Коваленко, мій товариш, такий же, як я, в області. Значить, Саша і я зранку пробудився, проспав і кажу: ну я ж тобі, Саша, цього не прощу, що ви мене так тут, значить, що я два дні ледь живий і то. І коли він приїхав з дружиною в Трускавець відпочивати, я його зустрів, і по дорозі до Трускавця там чотири райони треба проїхати: Пустомитівський, Миколаївський, Стрийський і Дрогобицький. І я зробив в лісі такі були зустрічі, шатро, кожні чотири зустрічі. В кожному районі начальник мене зустрічав, районний, з головою адміністрації. І поки ми доїхали до Дрогобича, а в Дрогобичі мій двохрідний брат був замначальника там суворого режиму тюрма, ми заїхали ще туди. Два Сороковка, дипломата, да? Сороковка, два дипломата там різних прикрас, що люди унікальні роблять. Я йому подарив, заїхали під Трускавець, і біля Трускавця там начальник вже і голова адміністрації, Богдан його звати, зустрічали. І я кажу: Богдан, а у тебе скрипка є? Голові адміністрації. Він каже: звісно, через 5 хвилин привезу. Він привозить скрипку. Значить, я взяв скрипку, і там є ж така пісня народна: «Чому, козаче, сумний ходиш, чому пісенни співаєш, чи тобі служба надоїла, чи кінь ворони захворів». Значить, і коли він вже поїхав назад, я його провожав, дружина його, угу, Катерина, я на самоліт і кажу: Катерина, ти мені позвониш, як ви приземлитись у Донецьку, що ви приїхали, щоб я спокійно і так далі. Через 3 години вона мені дзвонить, значить, і каже: ми сіли, значить, вечеряти після прильоту. І Саша каже: а ну, наливай. Каже, я взяла 50 грам, йому налила, а він каже: чому, козаче, сумний ходиш? Каже: наливай ще раз. Каже, я ще раз налила, а він каже: чому пісенни співаєш? Значить, а потім третій раз, а вона каже: так, може, хватить, Саша. Значить, і там в пісні теж є слова такі, значить, що ти була такою, значить, і чому я дурнийся женив? Значить, і він каже, згадав оце ваше скрипку. Що б я до вас би відніс би, які слова: живу, не ожидаю чуда, но тухнут жили от стыда. Я каждый раз хочу отсюда, от этого стыда, сбежать куда-нибудь туда. Я, ви знаєте, завжди, ви знаєте дуже добрі пісні Висоцького. Я хотів би взяти гітару і заспівати вам одну пісню. По самому, по краю, я коней своих нагайкою стигаю, погоняю, что-то воздуху мне мало. Ветер бью, туман глотаю, чую с гибельным восторгом, пропадаю, пропадаю, чуть помедленнее кони. Чуть помедленнее, вы тугую не слушайте плеть. Но что-то кони мне попались привередливые, и дожить не успел, мне допеть не успеть. Я коней напою, куплет допою, хоть немного еще постою на краю. Скину я меня пушинкой, ураган сметет
з ладоні, і в санях міння галопом, повліку по снігу утром, ви на шаг неторопливий. Перейдіть, мої коні, хоть немного, но продліть путь последнему приюту, чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее. Не указчики вам кнут и плеть, но что до кони мне попались привередливые, и дожить я не смог, мне допеть не успеть. Я коней допою, я куплет допою, хоть немного еще постою на краю. Успели в гости к Богу, не бывает опозданий. Так что ж там ангелы поют такими злыми голосами? Или это колокольчик весь зашелся от рыданий? Или я кричу коням, чтоб не несли так быстро сани, чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее. Умоляю вас вскачь, не лететь, но что-то кони мне достались привередливые. Коль дожить не успел, да хотя бы допеть, я коней напою, я куплет допою, хоть немного еще постою на краю. Що б ви хотіли побажати людям? Ви знаєте, я подивився в Ютубі фільм, коли закінчився термін президентський президента Чилі. Там була жінка. Да, я бачу. І вона відкрито, люди падали там, мліли, цілували її, обнімали. Військові генерали плакали. І коли вона від'їжджала, відкрила значить, вікна в машині, люди махали і не боялась, що хтось у неї там вистрелить чи щось зробить якесь таке. Значить, вона за свою каденцію у 3 рази збільшила економічні показники країни. Вона повністю з нуля зробила нову медичну, значить, медицину, освітній рівень сфер, підняла, значить, ні одного рахунка за кордоном, ні одного рахунка таємного у своїй країні, без, будемо говорити, багатств і так далі. Але найбільше багатство, я думаю, у неї те, що її народ оцінив, народ, який плакав при її відході. Я би хотів, щоб отакий керівник української держави появився. Значить, і я би хотів не просто, щоб він появився, а щоб він прийшов до народу, маючи план, приймаючи присягу, на другий день почав реалізовувати цей план. Бо якщо людина не має плану, не має потужної елітарної команди і через півроку щось починає робити, то можна ставити хрест зразу. Бо людина повинна сідати в крісло і на другий день.
робити. Багато хто заважає це робити, це теж треба знати. Знаєте, поганому танцюристу теж багато заважає і так далі. Але коли є мета, є план, є реальні, будемо говорити, підтримка народу, то все можна зробити. Ми з вами ж говорили, що от я гарантую, причому відкрито кажу, що я б за півроку зробив так, що ви приїхали на Хрещатику, залишили красиву машину, ключі в ній, через неділю приїхали, вона б стояла на Хрещатику. І так у усіх питаннях власності і так далі, і так далі. Значить, маючи країну 601 тисячу квадратних кілометрів, 40 мільйонів орної землі, значить, країна, яка літакобудування було, металургія, розвинуте сільське господарство. По суті, ми мали найкращу інфраструктуру у світі. Ви рахуйте, що кожний населений пункт мав культурний заклад, мав освітній заклад, школу і мав медичний заклад. Що сьогодні? Бачимо, що є. Тому, повертаючись до цього, маючи на 90-й рік після розпаду 50,7 трильйона надроресурсів і активів, найрозумнішу націю, значить, і країну, в якій за міграційними розрахунками можна одіти, обути, прогодувати 80 мільйонів населення, ми сьогодні ледь по параметрах африканських кормимо 37,8 мільйона. Який розрив і до чого ми догосподарювали? Ваше і побажання, скажіть, хто нас дивиться, і людям, які ваші побажання? Мої так коротко. Побажання такі, що я стояв на тих позиціях і буду стояти. Зараз ми окучуємо елітарних людей, які будуть ставити питання якраз так перед владою, як я говорю, і перед теперішньою владою, і перед майбутньою владою. І я би хотів при своєму житті, щоб у нас політика була спадкова. Перше, якщо я щось добре зробив, там Зеленський, а прийшов другий, він повинен успадкувати і признати, що це добре. Те, що недобре, відмести і так далі. І хочу бачити країну з надзвичайними національними ресурсами, бо рахуються сильними, поважають сильних, щоб ми якраз стали країною сильною економікою, з країною національною економікою, з країною, яка має національну ідею, яка має ідеологію свою, має свої пріоритети, відстоює свої пріоритети і так далі. От оце б я хотів побажати всім. Дякую вам, дай Бог, щоб воно так було. Дякую вам щиро, пане Михайло, за розмову. Я вам теж хочу подякувати за це і побажати вам, і вашій родині, і близьким, і друзям здоров'я, здоров'я, ще раз міцного здоров'я. А підсумовуючи нашу розмову, я скажу, що мені дуже приємно, коли приходять такі мудрі і виважені люди з своїм досвідом. І я скажу, що тут в нашій розмові, в нашій передачі «Своя колія» завжди люди мають честь, гідність, а слово має свою силу і правду на телеканалі «Правда тут». А я з вами прощаюся, до нових зустрічей!